Шановні колеги, ми, мабуть, зібрались наразі вже в передвір'ї нашого свята, нашого Дня міста. І ситуація дуже-дуже складна. Розуміємо, що любі масові скупчення людей – це загроза, перш за все, яка несе здоров'ю наших містян. Тому приймаємо рішення наразі, відміняємо абсолютно всі заходи щодо святкування 623-ї річниці з дня народження нашого міста. Дуже шкода, що робота наша виявилася марною, хотілося як краще, хотілося, щоб все-таки свято відбулося і сміляни порадувались трошки, ну якби. Вже всі засумували за святами. Ми можемо в часі його, тому що народ буде збиратися, народу буде дуже багато. Більше на вечір. Як ви сказали, заскучали за святами. Давайте обмежимо його. Давайте денний період часу проведемо його, якісь поздоровлення там і обмежимося. 9:00. Виключаємо чемпіонат з вуличного баскетболу. Не буде. 5:30. Фотовиставка сміла історична. Як ви бачите? Це просто виставка і просто будуть стояти... Це Іванов Андрій, у нього один стенд і на тому стенді фото сміле. Шаховий турнір, відміняємо. Майданчик біля школи мистецтв, планер, я люблю своє місто, відміняємо. Центральна площа міста, відеопривітання, екран залишиться. Фільм «Сміла» – екран залишається. Відеоконцерт «Творчі колективи» – екран залишається. 15:30 – виставка робіт майстрів декоративного мистецтва. Ну, тоді теж відміняється. Да, да, да. Відміняється. Угу. Вже, якщо нічого не буде. Урочисте відкриття свята – відміняється. Нагородження переможців міського конкурсу «Герої спортивного року» – відміняється. Відеоконцерт «Творчі колективи міста вітають». Ми його піднімемо просто вверх, і якраз до 18 у нас буде цей час, чи до 17, як ми сказали. Виставки картин місцевих художників і вихованців шкіл естетичного виховання. Бульвар Бобринського теж відміняється. Там буде багато людей ходити. Відміняється. Центральна набережна, фінальний тур з віджимання від підлоги, відміняється. Міський парк культури, фотозони від навчальних закладів міста, відміняється. Спортивно-туристичний перелаз, відміняється. Неділя, 13 вересня, стадіон «Авангард», 4-й тур чемпіонату Черкаської області з футболу серед команд ветеранів, 40+. Ну, на сьогоднішній день футболи, чемпіонати України проходять. Так, да, що... Вони без глядачі, що в області. Да. І вони своїми заходами. І в 16-8 першості Черкаської області з футболу залишаємо серед команд першої ліги. Все, мої дорогі, от в такому режимі ми будемо працювати цей день міста. Дуже прикро, дуже шкода, але... Ситуація набирає обертів, і ми повинні реагувати. У кожного є діти з нас присутніх, у кожного сім'я, і наражати на неприємності і захворювання ми не будемо.